Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Зараз будемо говорити про ситуацію на сході, на тимчасово окупованих територіях Східної України. З нами на зв'язку журналіст і головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш. Пане Сергію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Давайте почнемо з учорашніх подій в Бердянську та Луганську. Там на аеродроми прилетіло щось. Це щось потім з'ясувалося касетним атакам. Ну і, власне, а як реагували місцеві? Що звідти повідомлялося? Що зараз розказують тамтешні військові, окупанти і колаборанти? Ну, передусім розказують про те, що прилетіли атакам. Тобто упор робиться саме на те, що це американські снаряди, на те, що обстріли вже торкаються, так мовити, як вони кажуть, мирних міст. Луганськ дійсно останнім часом був поза, так мовити, впливом нашої оборони, наших засобів артилерійських і ракетних. Тому ну, там дійсно це викликало певне занепокоєння, можна сказати, і, мабуть, вперше за останній час. Щодо Донецька, то там, в принципі, звикли, ну, їх це не дуже торкнулося, тобто це звичайна новина, скажімо так, яка, може, навіть викликала певне злорадство щодо того, що Луганськ давно вже не відчував, що таке війна, а тепер вони також наблизились до неї. Окей, а про рівень ураження, от просто якщо говорити про, там просто дуже різні цифри траплялися в силах спеціальних операцій, кажуть, що вражено 9 гелікоптерів, були повідомлення про 16, кількість загиблих, поранених, там сьогодні на ранок була ще інформація, що досі дістають трупи з-під завалів. От наскільки це інформація про ураження аеродрому, ну, наприклад, в Луганську, розповсюджується, що, ну, от наскільки це закривається, глушиться, чи навпаки говорять і говорять, що ой, нещасні наші мальчики? Ну, принаймні в офіційних їхніх телеграм-каналах, там в засобах масової інформації, я взагалі не бачив таких цифр, тобто вони їх просто уникають. Щодо звичайного телеграму, хоча там вже немає звичайного телеграму, тобто дуже рідко хто собі дозволяє якісь там цитування чи наведення фактів, які не вписуються в офіційну ідеологію, так звану. Да? А офіційна ідеологія – це приховування якраз втрат російських військових. То, ну, є просто про, скажімо так, ну, не панічні, але такі занепокоєні пости про те, що дійсно серйозні втрати. Але конкретних цифр, ну, я принаймні не бачу. Добре, а от давайте тепер про те, як в тамтешніх мережах, в тамтешніх комунікаційних полях відбувається комунікування взагалі подій на війні. Просто ми зі свого боку тут бачимо, ну, наприклад, там величезні штурми, значить, і вогняні вали, ну, наприклад, в напрямку Авдіївки, да, потім це все провалюється, знищується величезна кількість техніки і особового складу, успіхів немає. От про успіхи, неуспіхи, про стан справ на фронті. Що в тамтешніх каналах розказують? Що говорять в тамтешніх медіа? Ну, дуже бравурно почали вони наступ, як вони називають, на Авдіївку. І дійсно, навіть цивільні люди з Донецька, які мої знайомі, там повідомляли про дуже велику кількість техніки. Давно вони такого не бачили. І авіаційної техніки, і звичайної військової техніки. Але сьогодні вже, зокрема сьогодні навіть зранку я вже продивлявся, і вони вже пишуть про те, що вони тримаються. Тобто наступ так званий цей, він вже заступорився і
фактично вони вже тримаються, тобто вони утримують ті позиції, які мають. Розмови про наступ вже сьогодні принаймні не йде. Тому це знову ж таки, це воєнкори, да, ті люди, які можуть дозволити собі хоч якусь там свободу висловлювання, да, в оцінках подій на фронті. Тому можна сказати, що фактично наступ провалився, мабуть. Я боюсь, можливо... Ми зараз не з військової точки зору це коментуємо, а скоріше розбираємося, а як це транслюється до населення на окупованих територіях. Тобто вони зараз кажуть, що їм треба, як це називається, якщо вони в обороні, то їм треба що, обороняти рідну землю, рідну Росію? От як це виглядає? Це ж термін Путіна, да, що вони тримають зараз активну оборону. Я думаю, що це на той випадок, якщо цей наступ захлинеться, і щоб не треба було виправдовувати, що вони не змогли, да, так вони начебто нічого не хочуть, вони просто обороняють свою землю дійсно. І треба казати, що Авдіївка – це ж не просто там воєнний об'єкт, да, це фактично політичне питання, тому що зараз дуже багато росіян і високопосадовців російських знаходяться в Донецьку, а Авдіївка – це, по суті, фактично приміська територія до Донецька, да, так званої столиці ДНР. І вони вже чому зараз активізувалися? Думаю, що вони занепокоєні своєю, так би мовити, власною шкірою, своєю судьбою. Для них це пряма загроза. Обстріли Донецька ведуться передусім якраз у Авдіївки. Тому вони зараз докладають зусиль для того, щоб відсунути наших військових від своєї так званої столиці, да, і забезпечити певну безпеку і собі. І для них це важливо. Я вже не кажу про те, що вибори ж, да, до Росії, в Росії будуть відбувати вже в марті місяці, в березні. І це, звичайно, впливатиме, ситуація воєнна, да, впливатиме на електоральні настрої в Донецьку, де також планується голосування, звичайно. І для них це також важливо, да, показати, що хоч якийсь там позитивний наслідок від цієї СВО люди в Донецьку почали відчувати. Да, вони ж захищати їх прийшли. Виявилось так, що вже більше 5000 мирних громадян там загинуло за період СВО, чого ніколи не було, да, за 9 років. Так, це дуже важливо знати. Давайте тоді про хід, наприклад, мобілізації. Тому що, була інформація, наприклад, від британської розвідки, що навряд чи Путін наважиться оголосити якусь нову хвилю мобілізації, але при цьому мобілізаційні дії нікуди не зникають. Значить, прихована, як її можна приховати, але, без оголошення офіційного мобілізація все одно відбувається. А є ще кого загрібати на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської області, тому що там і так уже ж погребли от минулого року дуже і дуже багато. Давайте просто розберемось в термінах, тому що мобілізація і призов – це трохи різні речі, да? В них воєнний стан оголошений, він діє. Указ про мобілізацію Путіна, якому вже, здається, якраз, да, в ці дні десь рік буде, він також діє, його ніхто не скасовував. Тому мобілізаційні заходи, вони відбуваються, але їх не можна назвати масовими. Звичайно, що якщо підростають молоді люди, да, і набувають призовного віку, то їх не мобілізують, а їх призивають. Але, звичайно, що після року служби, да, термінової служби, їх залишать, їх мобілізують фактично завдяки цьому указу, да, і вони будуть служити далі. Це треба розуміти. Тому це мобілізаційний ресурс такий. Люди, просто люди, які підростають, да, діти, молоді люди. Потім, звичайно, що з часом хтось туди повертається, можливо, з тієї ж Росії, хтось, можливо, з України повертається. Там різні випадки в житті в людей бувають. Да? І, звичайно, всі, хто туди потрапляє, вони стають мобілізаційним ресурсом. Тому я дійсно, я погоджуюсь з висновками цієї розвідки британської, що до виборів
президентських в Росії, навряд чи будуть там оголошені якісь нові мобілізаційні заходи, ну, активні мобілізаційні заходи. Але мобілізація відбувається, і призов відбувається, і мобілізація завдяки призову, да, відбувається весь час, ну, як це і має бути, в принципі, в країні, де чи в регіоні, да, де оголошений воєнний стан, а там він оголошений. Окей, а от друга частина мого питання. Взагалі, чоловіче населення, наскільки його вже може відчуватися брак? Тому що я бачив поодинокі там якісь зразки інформації, що на деяких підприємствах уже просто ну мало кому працювати от саме на пробачте, таких чоловічих роботах, тому що самих чоловіків уже не вистачає. Ну, їх не вистачає там давно, тому що ще в лютому на кожне підприємство там приходила рознарядка, 50% робітників мали бути мобілізовані. Тому ця проблема, вона вже така застаріла, і зараз, можливо, навіть менше видно в Донецьку, ну, візуально принаймні, те, що чоловіків мало, тому що понаїжджали там російські будівельники, да, там, я не знаю, різні спеціалісти, які у цей візуальний, принаймні, дефіцит чоловіків в місті вони закривають. Тобто хтось ходить там, да, з бородою. Але дійсно, ну, проблема вона залишається, тому що ну, мало хто повернувся, а забирають, ну, хоч і мало зараз, да, не так активно, але все одно забирають чоловіків. Тому ця проблема, ну, я думаю, що вона буде загострюватись, доки діє взагалі воєнний стан, доки відбуваються воєнні дії. І це, ну, це не така проблема, яка виникла зараз і може бути вирішена. Вона буде ще довго, поки ведуться бойові дії. Окей, давайте тепер до гуманітарної компоненти, до гуманітарних складових життя на тимчасово окупованих територіях. Є повідомлення від Центру національного спротиву, що окупанти просто не здатні забезпечити проведення опалювального сезону, ну, принаймні, на деяких тимчасово окупованих територіях. Там навіть дефіцит з прісною водою для водопостачання, а відповідно, якщо заповнювати, значить, системи опалення, то може не вистачити. От про опалювання сезон, про, ну і ширше про те, а в яких ну, соціальних умовах, ну точніше, умовах урбаністичних живуть ці люди. Ми пам'ятаємо, що там в Донецьку проблеми були з водою, то її то подавали кілька годин, то довший час не було і таке інше. Якщо там, якщо перелічити там найбільші принаймні міста, з чим вони стикаються зараз? Ну, головні проблеми зараз з опалювальним сезоном будуть в тих містах, які були захоплені після 22 року, тобто нового окуповані, їх так називаю, тому що ну, відбудови там мізерна, сюди можна назвати і міста Луганської області, теж Сєвєродонецьк, там Попасну, Кремену, Маріуполь, якщо брати до Донецьку область. Просто приклад такий, да, от в Кремінной, я бачив на їхніх офіційних сайтах, оголошено про те, що 20 жовтня почне роботу котельня, яка буде опалювати адміністративні будівлі. Ну, просто звертаю вашу увагу на слово котельня, не котельні, а котельня, тобто одна котельня на все місто, яка буде опалювати, я не знаю, скільки там адміністративних будівель, але думаю, що в Кремінні їх залишилось дуже небагато. Те ж саме по Маріуполю, який зруйнований, ну, напівзруйнований принаймні, да? І відбудувати його в реальності, не за картинкою пропагандистських каналів російських, а в реальності, ну це дуже складно, і це, звичайно, це піде не один рік. А мережі, вони ж на тій мережі, да, що не можна так, щоб відбудували один будинок, далі йде квартал не відбудований, а тепло проходить начебто. Воно, якщо мережа зруйнована, то її треба повністю, так би мовити, ремонтувати. Що стосується, ну от просто свіжі цифри, вчора було оголошено в Донецьку, що з 1282 котелень введено в роботу 444, тобто 30% фактично. Да. Третина приблизно вже ну, здатні працювати. Тобто на дві третини міста тепла розраховувати, на тепло розраховувати поки що не варто. Так виглядає?
Ну, так виглядає, хоча там ще температура терпить, і зараз важко сказати, наскільки дійсна ситуація буде, коли менше 8 градусів. Там 5 днів має бути менше 8 градусів за Цельсієм, тоді вже мають починати працювати всі котельні. Але в будь-якому випадку, от ви правильно сказали, що окупаційна влада не просто не спроможна вирішити цю проблему з опаленням, тому що вона не змогла вирішити проблему з водою. Тобто водопостачання все одно відбувається дуже нестабільно. А в чому проблема з водою? Вони там побудували дійсно цей водовід з Ростова до Донецька, але в них втрати через водомережі там більше 60%. А самі ці мережі, ну, амортизація їх, як це їхні цифри, да? Там в так званій ДНР від 70 до 90%. Тобто їх же не ремонтували всі ці роки, там, ну, 8 років принаймні точно не ремонтували, тому що думали, що віддадуть, так би мовити, Україні цю територію, да, за Мінськими угодами, і це буде проблемою для України. От вони зараз фактично створили проблему для себе, і вирішити її, ну, от у них плани, я просто дивився, за 10 років знизити втрати води до 30%. За 10, тобто через 10 років вони сподіваються, що втрати води будуть лише 30%, а не як зараз там більше 60%. І що цікаво, якщо в так званій ДНР, там амортизація цих трубопроводів, там 70-90%, то в сусідній Ростовській області, і це на сайті Ростовської адміністрації можна подивитись, 74%, а в такому місті, як Гуково, да, 90%. Тобто в Росії стан не набагато краще. Ну, тобто вони і у себе про всяк випадок не ремонтували ці речі, чи гроші на ремонт виділялися, але, ну, розповзалися десь так тихенько. Ну, мені важко сказати, чому, але сподіватись на те, що росіяни приїдуть до Донецька і вирішать їх проблеми в той час, як вони не можуть вирішити свої проблеми в своєму Ростові, ну, на це сподіватися, думаю, не варто просто. Тобто ситуація показує, що Росія багато грошей дійсно вистачає зараз на окуповані території, але вона не спроможна вирішити цю проблему навіть на своїй території. Зрозуміло. А як тоді люди, ну, якщо вода вкрай нестабільно подається, то ну, людям все одно треба щось пити, в чомусь мити посуд, пробачте. От якось ці речі мають бути вирішені. Що вони винаходять там? Ну, по-перше, вода ж подається там зараз один один раз на 2 дні, там по кілька годин. Десь один раз на 3 дні, але подається, люди просто набирають і запас, так би мовити, ставлять. І зараз в будь-якій квартирі, будинку в Донецьку просто склади цих балонів з водою. Дуже багато реклами в цих телеграм-каналах донецьких, там якихось душів з водонагрівом. Ну, тобто, я так розумію, від електрики воно має працювати. Тобто люди пристосовуються до всього і звикають до всього. Да? І така ця проблема вже зараз не сприймається так, ну, скажімо, гостро, як вона там відчувалася і сприймалася людьми рік тому. Але, ну, проблема залишається, і, звичайно, що люди, ну, стурбовані зараз передусім якраз теплом, да, чи буде тепло в будинках. І особливо, я ж кажу, ця проблема гостро стоїть на ново окупованих територіях, тому що там, ну, вона дуже, дуже реальна. Тобто люди вже перезимували одну зиму, вони бачать, що великих змін немає, і, ну, пристосовуватись до нової зими в таких умовах, коли вже ресурси, ну, я не знаю, ті ж дрова, мабуть, да, там дерева поспілювані, тобто ресурси вже вичерпані ще минулої зими, а зараз нова зима, нічого не відбувається, то це проблема. Я думаю, що це буде серйозна гуманітарна проблема на новоокупованих, принаймні, територіях. Ну і на фінал, напевно, ще частина оцієї соціально-гуманітарної ситуації, ліки, наявність ліків, наявність продуктів, ціни. От що про цей комплекс пишуть місцеві, говорять місцеві, що повідомляється там в тапнещих так званих засобах масової інформації?
Ну, перше, це бензин, який дуже дорогий, взагалі пальне для авто набагато дорожче. Ну, вчора я дивився, там на 10 рублів дорожче, ніж в Ростовській області. І вони це бачать, вони це самі показують. Ну, це викликає в них певні питання. Да? Щодо продуктів, то вони є, їх дуже, так мовити, ну, необмежений асортимент, але в людей немає грошей, особливо в місцевих, тому що приїжджають росіяни, які там щось відбудовують, начебто, да, щось будують там, ті ж залізниці там зараз, вони там будують нові. І вони отримують більше зарплатню, ніж місцеві за це. Тобто вони автоматично підвищують ціни в магазинах, там, в супермаркетах місцевих. І місцеві залишаються ні з чим фактично. Ліки також є, але також проблема в грошах просто, щоб їх отримати, да, щоб купити ці ліки. Ну і взагалі ситуація з медичним обслуговуванням зараз дуже складна, тому що ну, цивільним отримати медичну допомогу дуже важко. І навіть якщо їх приймають в лікарнях, то лікувати їх не хочуть в лікарнях, тому що лікарні зайняті військовими, і їх просто відправляють додому. Ну, якщо людина, звичайно, потребує стаціонарного лікування і відправляють додому, то ну, ефект ми розуміємо, що від такого лікування не дуже може бути позитивним. І про це, ну, в принципі, також місцеві багато пишуть, вони бачать цю ситуацію. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за вашу роботу, за те, що моніторите ситуацію на тимчасово окупованих територіях. З нами на зв'язку був журналіст і головний редактор видання «Остров» Сергій Гармаш. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі! Підписуйся на канал радіо НВ ось тут.